30 жовтня міський голова Ольга Попенко вчергове зустрілась з містянами. На прийом звернулося близько 20 прилучан. Громадяни порушували питання соціального захисту пільгових категорій громадян. Зокрема, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також фінансування прилуцьких захисників. Розглядалися дуже важливі питання. Такі питання, які важливі і для мене, і для міського голови, і ці питання для депутатського корпусу. І зрозуміло, що ми питання ці будемо обговорити із депутатами. Розглядалося питання про надання матеріально-допомогою допомоги для наших захисників, мобілізованих захисників. Розглядалося питання і надання допомоги для лікування інвалідів війни. Знаєте, такі питання дійсно, такі питання, які треба нам обговорювати. І треба сказати, що всі, хто сьогодні пропонував до розгляду ці питання, це батьки наших захисників. Всі розуміють, всі знають, що міська рада значні кошти спрямовує для наших захисників, для підтримки і для того, щоб ворога здолати. І на сьогодні ми не перестаємо говорити, що ми з міського бюджету у цьому році виділили понад 95 мільйонів гривень. Ми підтримуємо захисників, які отримали поранення, ми надаємо таку допомогу, але ми розуміємо те, що і ці питання, які сьогодні, і я як міський голова розумію, що треба доносити до депутатського корпусу, треба знаходити кошти і треба нам підтримати. Також прилучани зверталися з питань ремонту багатоквартирних житлових будинків, поліпшення житлових умов, землекористування та добросусідських відносин. Під час прийому порушувалося і питання щодо безпритульних тварин у місті. Крім того, ряд таких проблем, такого, знаєте, особистих таких питань, це і особисті стосунки у сім'ях, і це, до речі, кожного разу на прийомі ці питання озвучуються. Ну і питання, які залишаються на сьогодні ще не вирішені, це і питання роботи нашого реабілітаційного центру, бо ми розуміємо, що безпритульні тварини по місту такі бігають і заважають, і дітки бояться ходити по вулицях. Тому на сьогодні були запрошені і адміністрація була запрошена, тобто і керівник був запрошений, комунальне підприємство «Послуга». Саме вони займаються цим питанням. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння у вирішенні цього питання і обов'язково вирішимо питання це. На більшість звернень очільниця міста Ольга Попенко надала роз'яснення під час прийому. 5 звернень направлено на розгляд посадовим особам міської ради для належного реагування. Про результат розгляду заявників буде проінформовано письмово у термін, передбачений законом України про звернення громадян. Як бачите, і ви, що такі питання дуже важливі, ці питання всі, це питання життєдіяльності нашого міста. Зрозуміло, їх треба вирішувати. І на сьогодні були прийняті відповідні рішення, дані доручення. І я думаю, що ми ці питання розглянемо і вирішимо.